Ми започатковуємо зараз 37-му благодійну акцію, саме волонтери Буковино-українському війську. Вона носитиме назву «Термос для солдата». До речі, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до всіх небайдужих, продовжувати і далі допомагати нашій армії, бо ми разом з вами рухаємося до перемоги. Ми разом з вами куємо її. Якщо у вас є можливість принести з дому хороший термос, аби солдат, який стоїть на блокпосту чи тримає десь іншу варту, чи стоїть на чаті, міг зігрітися гарячим чаєм чи кавою. Бо не завжди є можливість розвести вогонь. Тому давайте допоможемо солдатові саме так. Якщо є бажання в когось чи можливість, будь ласка, заносьте в кабінет 101, вулиця Грушевського, 1, приміщення Чернівецької обласної державної адміністрації. Там знаходиться волонтерська організація Буковино-українському війську. Будемо раді. І заходьте на нашу сторіночку у Facebook «Волонтерська організація Буковино-українському війську».